Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. І сьогодні в світ тактики та стратегії ми з вами занурюємось разом із Фарго та Екскалем в легендарній стратегічній грі CNC Generals Zero Hour. Екскал розпочинав на нижній частині карти під фіолетовим кольором за суперзбройного США. На верхній точці карти розташовувався Фарго під синім кольором за глав підривного генерала. Карта Вендета всім вже доволі відома. Гравці теж дуже імениті. Що стосується Екскала, це взагалі на даний момент чотирикратний чемпіон світу з цієї версії гри. Фарго теж дуже досвідчений, хоча таких титулів немає, але він дуже майстерний. Тому сьогодні, я думаю, Екскалу буде дуже важко проти нього грати, як і Фарго проти Екскала, так і Екскал проти Фарго. Тут взагалі дуже запекла боротьба. Як бачимо, гравці вже займають ключові точки. Якщо це глашник, то він намагається займати якомога більше території за рахунок своїх мобільних тунелів, більше в нього працівників. Але, як бачимо, тунель в нього лише в центрі, а на флангах є лише міни. Готується в нас перший підрив зараз від Фарго. Відразу ж відправляє його в тунель і зараз очікуємо, де ж він все ж таки винирне. Винирнув він в центрі і поїхав спробувати зробити свій перший підрив. Але там вже є перший хаммер у Екскала і просто так не дають йому проїхати на базу до Екскала. Дуже швидко хаммер розстрілює цих підривників і лише один добігає до своєї цілі. Ще одна технічка поїхала, дуже швидко намагається Фарго грати, не дати розвинутись суперзбройному США генералу, тому що він дуже небезпечний, якщо дати йому розвиток. І черговий підрив на цей раз вже вдалий, підривається ресурсний центр і знищується. Зараз змушений Екскал грати лише з одного ресурсного центру. Є декілька хамерів в нього, невеличка група. І 4 чинуки. Буде зараз намагатись робити дропи або висіляти будиночки. Ще 3-4 технічки поїхали вперед від Фарго через центр. Екскалу треба дуже швидко на них реагувати. Поїхали технічки через центр на правий фланг. Там же працівничок будує свою чергову міну. Тут, до речі, є бульдозер. Зараз може втратити його Екскал, але поки що Фарго на нього не дивиться. Його першим завданням для цих ракетників є вибити чинуки. Екскал розуміє, що так буде важко грати, треба щось протидіяти, вирішує поїхати через центр своїми хамерами, а тим часом технічки продовжують тут бити базу Екскалу. Вибивається перший бульдозер і досі живі ракетники продовжують бити по чинукам. Поки що хамерами дуже обережно намагається зараз грати Екскал. Поїхала медичка давити ракетників і, ну, майже відбився. Закінчується ця атака від Фарго, ну плюс-мінус вона закінчилась успішно для нього. Вибив один бульдозер, вибив декілька хамерів. Ну і зараз на черзі вже буде Екскал атакувати, чи просто зараз буде чекати, поки Фарго буде знов робити свою атаку, а Фарго тим часом підготував ще 4 технічки, поїхав він знов через правий фланг, там в нього утворилась діра. Сам же Екскал поїхав через центр, тому що це дуже і дуже небезпечно. І зараз подвійний відразу ж підрив, трішки забуксували тут підривники, але з своїм завданням вони впорались. Зараз знищується військовий завод і ресурсний центр. У відповідь Екскал також на одному місці не стоїть. Бульдозер відправив в чинук і зараз буде змушений виживати на ворожій території. Це єдиний хаммер в нього тут залишився. Хаммери продовжують тут вибивати позиції Фарго. Фарго тут теж, до речі, не все так ідеально. Він все віддав в свої атаки. Зараз залишається без основної бази. Вона взагалі ніким не прикрита тут. Як бачите, спішно намагається Фарго відбудувати собі оборону, але це все зараз
ні про що. Хаммери дуже легко розбираються з цими стінгерами. Тут тунелі є, тунелі теж не сильно там загрозу становлять для цих хамерів. Ну а тим часом Фарго добиває вже базу Екскала. І, як бачите, відразу ж працівничок займає вільні ресурси на карті. Тобто зараз йде такий своєрідний розмін базами. Поїхали технічки вже на колишню свою базу, а там вже живе Екскал. Бачить цей ресурсний центр перед собою, немає чим його підірвати. Намагається тут ракетниками ловити хамери, але хамери зараз під контролем у Екскала. Все доволі нескладно зараз для Екскала. Йому треба лише красиво все це повибивати. Поки що працює безпомилково його тактика. Висаджуються хамери, ну, не без втрат, звісно ж. Один хамер втратив. Але з цими технічками він розібрався. І що залишається на даний момент у Фарго? У Фарго є казарма на правому фланзі, нафта не захоплена ніким, на лівому фланзі лише тунель і в центрі зайнятий будиночок. Тут токсиновий трактор просто проїхався через центр і повибивав всіх, хто жив в цих будиночках нейтральних. Поїхала ще одна технічка. Це зараз знов підрив. Не дає Фарго жити своєму опоненту. І бачимо, що в одному з чинників постійно знаходиться бульдозер. Дуже сильно нервує Екскал, щоб не втратити його. Але постійно він живий і десь на нових місцях він знов відновлює свою базу. Ну що ж, це черговий ресурсний центр. Тим часом поїхала ще одна технічка, це знову буде з підривом. Хаммер не встигає за нею, дуже швидкий юніт, ці технічки. І черговий ресурсний центр для Екскала вибито. Тобто у Екскала зараз і ресурсів не залишається на відбудову бази, хоча в нього і є бульдозер. Зараз вимушений був продати свій командний центр. Військовий завод, перепрошую. І знаходить все ж таки ресурси для того, щоб відбудувати собі новий ресурсник. Ну що ж, як ми бачимо, повністю зараз змінилась картина гри. Якщо з початку гри Екскал розпочинав на нижній точці, то тепер він перемістився наверх. Ну і, звісно ж, Фарго так само перемістився вниз з верхньої точки. Тобто зараз пішла гра зовсім не по плану. Полетів чинук чисто подивитись, там, хто там є, хто живий. Ще одна технічка поїхала. І тут, до речі, чергова ціль – це бульдозер. І на цей раз, скоріш за всього, так. Це остаточно Дозер-Хант, і залишається з чим зараз у нас Екскал. Екскал залишається з двома ресурсними центрами, і хамерів доволі так багато. Ой, тут дуже небезпечно зараз проїхав Екскал, і пощастило йому зараз, що без втрат зіграно. Поїхав на штурм правого флангу, там де зараз живе Фарго. Фарго просто так не хоче віддавати ці позиції, вивів один токсиновий трактор, хаммер знищив. Тут же знов зібрані підривники. Черговий підрив у нас підготував Фарго, але немає військового заводу, якщо так подивитись. Скоріше за всього, технічки є в тунелях. Один хаммер з медичкою поїхав розбиратись з залишками бази Фарго, але тут дуже велика карта. Якщо так подивитись, зараз за грою юнітів не вистачає що з одного, що з іншого боку. І це є дуже серйозною проблемою, якщо чесно, зараз більше для Екскала, ніж для Фарго, тому що по всій карті живе зараз глашник. Ну і вибуває черговий ресурсний центр. Зараз треба ще цих працівничків всіх вибити. Через фейковий військовий завод зараз намагається грати Фарго. Юнітів в нього теж не сильно там і багато. Готує черговий підрив, але поки що технічок щось я не бачу. Так, є технічка. Підбирає своїх підривничків і поїхав вперед.
Тут є один Хаммер, чергує. Так, зараз побоюється Фарго туди заїхати. І буде зараз шукати інші місця для своєї атаки. В центрі тим часом Екскал просто катається і знаходить тут мінку, там мінку. І потрішку підчищає, щоб не наїхати раптом на них. Б'є по тонелю, а тим часом Фарго шукає вільний простір, де він може скористатися своїм підривом. Так, поїхав прямісінько на електростанцію, висаджується 2 підривника і поїхала далі технічка, ще й забирає ресурсний центр. І зараз залишається Екскал лише з одним ресурсним центром. Один Хаммер є на своїй базі, Хаммер з медичкою є на правому фланзі. Тут дуже обережно треба грати. Зайняті будиночки. Знов збирає підривників Фарго. Але казарму втрачає зараз гравець з Литви. Хто не знає, Фарго це гравець з Литви, Екскал гравець з Великобританії. Дуже талановиті обидва. І зараз намагається Екскал пригальмувати розвиток бази Фарго. Ну, в нього варіантів особливої немає. Тут 2 Хаммери є, медичка є, тут міна. Тут треба зараз Екскалу дивитись обережно, а в нього немає дрона-розвідника. Я так розумію, Фарго хотів забайтити. Чинуки саджаються рейнджери, які залишились після підривів. Ну, тут, в принципі, рейнджерами можна зараз вибити працівничків. Так, ну і Фарго намагається зараз вибити останню будівлю для Екскала. Тут підривники сидять в цій технічці. Це може бути дуже небезпечно. Хаммер. Хаммер висадився з чинуків, але там міна, а позаду стоїть токсиновий трактор. Сам себе в пастку загнав зараз Екскал. Ну і в нього, до речі, не залишається юнітів, окрім цього Хаммера і медички. Ну і плюс там десь ще є рейнджери. Але захоплення нафти немає. Ні один, ні інший гравець не вивчав цього. І зараз ресурсів як у одного гравця не вистачає, так і у іншого. Причому у Фарго є працівнички, але немає коштів. У Екскала немає будівельників, але є, проте, економіка. Тобто зараз така дилема. Воювати у Екскала немає чим, а у Фарго грошей немає на війну. Така ось прикольна ситуація. Один Хаммер тут залишається лише. І знов не ризикує Фарго лізти вперед на цей Хаммер. Висаджується. Тут єдиний ракетник тут залишився вже на цю гру. І потрішки намагається бити чинуки, але тут дуже багато чинуків, якщо чесно. І висаджується ця медичка, причому тут і декілька ракетників є. Ой, і технічка непогано зараз просто проїхалась по тушкам ракетників та рейнджерів. Але технічка без скрапів. Не наївся скрапів. І зараз вся війна відбувається однією технічкою, одним ракетником для Фарго. У самого ж Екскала це одна медичка і один Хаммер. Дуже прикольний момент. Так, поїхав Хаммером вже добувати залишки Фарго, але Фарго просто так здаватись не хоче і втрачає Екскал свій останній Хаммер. І добуває токсином цих ракетників. Ну, зараз залишається лише медичка із військових юнітів у Екскала. І більше там нічого немає. Замовив на медичку Hellfire дрон. Це єдиний дрон, який зараз має атакуючі здібності у Екскала. І літає прямісінько над тунелем. Треба цей тунель ремонтувати зараз Фарго. Тому що це для нього теж єдине спасіння, якщо чесно.
І така дуже цікава війна зараз у нас відбувається. Воювати немає чим ні у одного, ні у іншого. Але тут є технічка, яка набита підривами, і тут залишається лише одна будівля. Оце ресурсний центр, який, в принципі, якщо зараз Фарго дуже сильно розлютиться, може добити. Ну а Екскалу залишається лише літати чинуками і шукати. Я не знаю, чого він шукає. Тут в нього вже і сил немає чим закінчувати. Лише один Hellfire дрон. Все, більш нічого там немає. Так, цю технічку треба зберігти. Так, треба зберігає її зараз Фарго. І ну, в тунелі відразу ж на ремонт відправляє. І чи буде зараз цей підрив, чи не буде його? І що вигадає Екскал? Можливо, це його зараз спроба буде якось цим Hellfire дроном перемогти. Ну, в принципі, працівників у Фарго немає. Навіть немає чим ремонтувати цей тунель. І поїхала технічка. А тут ніякого захисту немає. І, скоріш за всього, зараз відбудеться цей підрив. Останній для Екскала. І Екскал так, програє цю битву. Ми побіділи. Такою вийшла ця гра. Дуже напружена. Гравці декілька разів мінялись місцями на карті, і, власне, результат нас, ну, я б сказав, здивував. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Дякую, що переглянули його. Також не забувайте підписуватись, заходьте до нас на Trovo, Twitch та YouTube на лайв стріми. А я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей.